Поблизу Львова на Яворівському полігоні стартували міжнародні військові навчання під назвою «Швидкий тризуб». За два тижні в них візьмуть участь 1200 військовиків та із 15 країн. Найчисленніші групи – українська, понад 600 учасників, та американська – 200 військових. Маневри запланували торік. Через воєнні дії в Україні початок тренувань перенесли на 2 місяці. Але сценарій і завдання не змінили. Протокольне відкриття навчань, учасники знайомляться між собою й до справи. Так багато військовослужбовців НАТО в Україні вперше. На відміну від попередніх зборів, усі знають про Україну багато. Чимало людей у Великій Британії пильно стежать за ситуацією в Україні. Ми дуже раді поділитися досвідом і допомогти українській армії. Міжнародні навчання на Яворівському полігоні цього року будуть специфічні із урахуванням подій на сході України. Характерні риси гібридної війни, яка сьогодні ведеться на сході нашої країни, буде також розглядатися в ході навчань, і військовослужбовці України поділяться своїм досвідом, набутим в ході проведення антитерористичної операції. За сценарієм, військові спільно будуть відпрацьовувати миротворчу місію. Два тижні притиратимуться в роботі штаби й самі армійці. Американські бійці привезли лише стрілецьку зброю, важку техніку використовуватимуть українську. Це наша штатна стрілецька зброя, автомати, які використовує американська армія. Наших машин тут немає. Опануємо місцеві. Для активної фази облаштували вогневі містечка, щоб стріляти з різної зброї. Танкодром, автодром, навчальні поля для розвідників, зв'язківців, десантників. Загалом у навчаннях задіють майже 700 одиниць зброї та півсотні бойових машин. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.